Власта Шалапко займається другий рік у класі кераміки. До експозиції дівчина представила копію роботи відомої художниці України Марини Примаченко в рельєфній кераміці. За цю роботу школярка отримала відзнаку. Вона каже, чим більше вивчає творчість Марини Примаченко, тим більше роботи художниці їй подобаються, як і ця остання. Це нібито такий звір, містичний, звичайно, можливо, фантастичний, тому що Марії Примаченко всі такі роботи, як людина, можливо, з чимось пов'язана. В звіра на хвості є голова також, він нібито своїми передніми лапами охоплює пташку. Він виконаний на синьому фоні і виконаний в таких теплих, червоних, рожевих, оранжевих кольорах. А Марія Манкевич у класі кераміки займається четвертий рік. До свого захоплення, каже, ставиться з любов'ю. На виставку представила скульптуру Янгола, якого вподобала собі під час перебування у Львові. Я була у Львові і мені сподобалося оцей ягнеля у церкві, і я його хотіла зробити. Я робила його з глини і розфарбовувала акварелью. Школярі запевняють, світ кераміки казковий, і саме ця тема, переконує викладач кераміки Людмила Тершівська, улюблена для її вихованців. Це саме найулюбленіша тема дітей. Ми виконуємо роботи і на іншу тематику, але тема казки – це близько до дитинства, і це дуже яскраво і розвиває фантазію. Її колега Андрій Томчишин підкреслює особливості дитячого бачення скульптури. Одразу видно такі народні мотиви, такий, так би мовити, такий фольклор у поданні цієї скульптури. І дуже воно цікаво тим, що такою наївністю, ще дитячою такою, але в тому є такий глибокий зміст і така, можливо, уся концепція світобудови у цих таких керамічних маленьких дитячих творіннях. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.